допомогою. Зараз якраз будемо їхати забирати людей, за яких попросили. Велика кількість проживає в частному секторі, так званій старій частині міста. Люди передвигаються по магазинам, по... А ви на машині за рулем, да? Що ще можете час робити? Пусть меня Господь поможет. Родители все. Вот ручка, если что, я вас подсажу. Давайте. Подсажу. Давайте, придерживаю. Сейчас я тогда скажу, что вам надо в Днепр. Можно сюда сесть, да? Потому что не смогла уже больше терпеть. Нас дом разбили. Хорошо. Я в основном в подвале была. Извините, тут вчера было у нас там даже ребенок погиб. Вы меня извините. Я сейчас еще волонтером. Все боятся. Ну-ка. А сколько ты говоришь? Все. Буквально. Ситуація змінилася останній місяць. Це з початку березня місяця по місту почали наноситися авіаракетні удари. Це працювала артилерія. Ну, з початку березня місяця зруйновані всі будинки. У нас просто 3 минутки и пошли, пошли. Ой, голова закружилась. Возьмите за руку. Подышите. А, мобильно? Все нормально, да? Да, нормально. Да. А до куда вы? До Днепра. Днепро. Снимай.